Ірина Ярошенко. Фея дзвіночок. Десь далеко-далеко у лісі, на великій галявині, жила феєчка, яку звали Дзвіночок. Чому її так назвали? Та просто тому, що голосок у неї звучав, наче срібний дзвіночок, а улюбленою квіткою були ясноокі дзвіночки. Тож одного дня наша феєчка зробила собі блакитний капелюшок, вдягнула яскраву блакитну сукню, взула свої маленькі блакитні черевички і полетіла оглянути галявину. Сонечко світило так ласкаво і привітно, що і феєчка посміхалася. Ох, скільки ж тут метеликів! І всі різних кольорів – сині, блакитні, фіолетові, рожеві, білі, червоні, жовтогарячі, пурпурові, зелені, жовті. Перелітають собі з квітки на квітку, ніби у чарівному танку, і посміхаються нашій феї. Помахала вона їм ручкою і полетіла далі. Тут на землі копошились різні жучки та мурашки. Всі були дуже зайняті і кудись поспішали. Особливо мурашки, які несли їжу до мурашника, або навпаки, бігли на її пошуки. Зелені довгоногі коники безтурботно стрибали зі стеблини на стеблину. Помахала їм феєчка і полетіла далі. Раптом побачила дзвіночок похнюплені голівки квіточок, які виросли в самому центрі галявини. Підлетіла вона до них і питає: «Доброго дня! А чого це ви такі сумні й невеселі? Он сонечко яке яскраве, пташки співають!» «Доброго дня! А ми такі невеселі, бо дощика давно не було! А це веселе сонечко нас висушує, бо расу ранкову ми вже випили!» «Ой, біда!» – відповіла дзвіночок і замислилась. «Треба щось робити! Добре, я щось придумаю! Не сумуйте!» – вигукнула феєчка і швидко полетіла у бік лісу. Там жила лісова фея М'ята. От і вирішила дзвіночок у неї запитати. І порадила їй М'ята полетіти до дядька Вітра і попросити, щоб пригнав він хмаринку дощову на галявинку. Подякувала наша фея за таку чудову пораду і чимдуж поспішила до Вітра. «Доброго дня, дядьку Вітре!» – пролопотіла малесенька фея. Але Вітер не почув її. Тоді вдруге проказала дзвіночок своє привітання, цього разу вже голосніше. Але і вдруге її не розчув Вітер. Тоді вирішила наша смілива феєчка легесенько полоскотати дядька Вітра. І це подіяло! Подивився на неї суворо Вітер і ледве втрималася дзвіночок від його подиху. Щодуху прокричала своє привітання. Нарешті почув її дядько Вітер. Розповіла дзвіночок про квіти лісові, що гинуть на галявині під пекучим сонечком. І пожалів її Вітер, пообіцяв допомогти. Повернулася дзвіночок на галявину, поглянула, а квіточки вже геть зажурилися. Взяла тоді феєчка великі листочки і намагалася вкрити ними квіточки. Та важко їй було їх втримати, і дуже швидко вона втомилася. Тоді полетіла вона до лісового струмочка, набрала кілька крапель води і ледь донесла їх назад. Та впали вони під квіти і відразу висохли. Стомилася дзвіночок, присіла біля квіточок і собі зажурилася. Аж раптом чує, зашуміли дерева, заховалось сонечко і стало не так спекотно. Квіточки підняли голівки, щоб подивитися, що сталося. А це прилетів дядько Вітер, дмухнув щосили
і зігнав хмаринки з усіх куточків, де тільки міг їх знайти. Зібралися вони докупи і закрили пекуче сонечко. Та подивилися вниз і побачили, що на галявині такі гарні квіти, але сумні якісь. І вирішили освіжити їх, напоїти свіжою водичкою, якої зібрали багато і готові були нею поділитися. І ось одна краплинка впала нашій феєчці на носик, тоді ще одна на ручку. А потім пішов рясний теплий дощик. Всі квіточки стали посміхатися, радіючи цьому диву. А дзвіночок полетіла вище і подякувала дядькові вітру за допомогу. Знову визирнуло ласкаве сонечко, але на галявині вже було не так спекотно після дощика. І всі комашки танцювали, пташки співали, радіючи, а квіточки дякували дзвіночку. Кінець. Якщо вам сподобалась сказка, ставте лайк, не забудьте підписатися на канал «Світ казок». І до зустрічі!